Юху! Доброго дня, доброго ранку усім, хто до нас долучається сьогодні послухати про фасилітацію і комунікацію в умовах змін. Ті, хто долучаються в прямому ефірі, ви можете ставити свої запитання аж раптом, якщо у вас виникнуть в процесі, в коментарях. Я слідкую, бачу, коментарі зможу прочитати. А хто буде дивитися в записі, так само, будь ласка, залишайте коментар, питання, і ми зможемо в наступних постах або в ефірах з Ольгою відповісти. Це так коротко, така затравочка, спойлер. Хто ж ми такі? Давайте, хто ж ми такі і чого ми тут, власне, прийшли вам тут якісь цікаві речі розповідати. Ольго, тобі слово, розкажи за себе. Добрий день, шановні учасники. Також, звісно, вітаємо тих, хто буде нас дивитись в записі. Коротко про себе, чому ми маємо право нібито розумним людям розповідати. Якщо без жартів, то я фасилітаторка професійна, яка займаюся багато років, супроводжую стратегування компаній, або якісь тематичні командні сесії, або розробка ідеології. Я маю досвід роботи, власний досвід роботи, кар'єра моя відбулася, точніше так скажу, в бізнесі, тому маю таку глибоку достатню експертизу в бізнесі. Крім того, що я фасилітаторка, я ще тренерка з фасилітаційних навичок і з фасилітаційного лідерства. Пропагую, скажімо так, або вважаю себе амбасадоркою human підходу, human leadership амбасадор, тому що бізнес починається не з процесів, бізнес починається з людей. І взагалі таке, знаєте, моє таке усвідомлення, що бізнес – це люди і історії про людей, які рухають зміни. І спочатку люди, потім процеси, процедури і так далі. Тому рада буду відповісти на ваші запитання. Ті, хто вже надіслав, вже ми маємо відповіді, Ксенію, тому рухаємось. Дякую, Ольго. А хто ж така я? Мене звуть Ксенія Дубнюк, можливо, хтось пам'ятає мене за прізвищем Дівчук, тому що я працювала в секторі громадських організацій ще з 2004 року. Починала, звісно, з волонтерства тоді, в свої 17 років. І з 2008 року я дотична до діяльності піар-служб, середовища піару. Пам'ятаю, моїми наставниками в той момент, людьми, на яких я дивилася, за якими я спостерігала, і до яких, скажімо, десь я тягнулася в розумінні громадського середовища і громадянського суспільства. Це були на той момент Володимир В'ятрович, Ірина Ясиневич, це ті люди, які першими мені показали, що ж таке комунікація. Далі в мене був досвід в піар-службі, в ВАТ «Іскра», хто знає такі лампочки, і в піар-агентстві Анни Євгенівни Сюч. Їй теж дякую, бо це людина, яка заклала основи вимогливості в мене до роботи. І так минули 20 плюс років. Відповідно, я займаюся стратегуванням для громадського сектору, я займаюся стратегуванням і консультуванням в середовищі IT зараз найбільше, бо якщо говорити про бізнес, і я займаюся вже станом на сьогодні, займаюся більше також навчанням команд в сфері комунікацій і також менторю лідерів, лідерок, команд, менеджерів. Розвиваю, допомагаю їм розвивати навички, софт-скілові навички, зокрема комунікації так само, але й також вчу їх певним інструментам практичним, як має організовувати роботу в команді лідер-лідерка. Ось такий от бекграунд, скажімо так, айтішний плюс громадського сектору. І це веде до чого? До змін, тому що ми знаємо з вами, що в Україні неймовірна, ми не просто перебуваємо в ситуації змін на рівні держави. Цей вектор сприяє тому, що постійні трансформації відбуваються і в командах, і в бізнесах, починаючи від зміни правил взаємодії в межах однієї команди і закінчуючи реформами на рівні держави, які зі свого боку так само впливають на команди, процеси, бізнеси, діяльність громадських організацій і так далі. Зміна – це як new normal вже. Так. І, власне, через те, що Ольго, коли ми там познайомилися з тобою? 19-й? Ні, раніше. Раніше. Нас теж звів громадський сектор. Передаємо привіт Альоні Матвійчук. Можливо, вона побачить цей ефір. Бо саме в межах одного з проєктів ми познайомилися, я комунікувала цей проєкт і мала можливість поспілкуватися з Ольгою як з експерткою, з консультанткою проєкту, і ми навіть інтерв'ю тоді записали, так? Так.
Я знайду це і додам в посиланнях, щоб ви розуміли, наскільки вже давно і глибоко Ольга розповідає про фасилітацію, інструменти фасилітації як рішення. І, власне, так от ми зійшлися, згодом ми комунікували, в нас дуже багато перетинів, бо комунікація, фасилітація, вони такі друзяшки, правда? Друзяшки, це прям дуже влучна метафора, бо фасилітація це також про комунікацію. Да? Фасилітатор створює це середовище, цю атмосферу, де люди можуть в безпечному достатньо середовищі спілкуватися, да, розуміти. Іноді фасилітатор – це такий, ну, не тлумач, не хочу сказати тлумач, а такий створювач простору, щоб перекласти з однієї мови на іншу, маючи на увазі, коли всі спілкуються однією українською мовою, да, але чомусь іноді не всі одне одного розуміють. Да, тому фасилітатор якраз допомагає трохи порозумітися, да, для того, щоб потім знайти спільне рішення, узгодити, ну і рухати, звісно, вже впроваджувати в практичну площину. От, і тому, до речі, друзі, незапланований офтоп. Якщо ви проводите стратегування, стратсесію з розробки стратегії комунікації, до прикладу, дуже класно було би, там незапланована рекламна пауза, брати нас двох. Чому? Тому що я більше консультант, я людина, яка знає, як має бути і може допомогти в цьому процесі налагодити. Але сам процес фасилітації, стратсесії, краще брати людину досвідчену фасилітатора. Тому що коли я заходжу на стратсесії, я дуже класно фасилітую, більше модерую команди, яким бракує внутрішньої експертизи прийняти рішення про комунікації. А Ольга супер просто в фасилітаціях. Рекомендую. Бачила, як вона працює і навчалася, до речі, в неї так само. Але, повертаючись до нашого ефіру, ми ж сьогодні зібралися поговорити з вами про фасилітацію плюс комунікацію задля змін і відповісти на конкретні запитання. Ці запитання ми збирали протягом 2 днів, наскільки? 2 дні ми збирали в соцмережах. Ольга збирала в себе в соцмережах, я збирала в себе в соцмережах. Це був і LinkedIn, це був і Instagram, це був і Facebook. Деякі колеги особисті також писали колеги, ну, колеги, да, котрих я ще не знаю, але так колеги, HR, HRD, тімліди, люди писали в особисті також, ну, бо хтось хотів приватно. Мені теж написали в особисті, ну, бо так само, як в мене є клієнти, які не хочуть говорити, що вони мої клієнти, так само це нормальна практика, коли люди хочуть отримати знання, інформацію, відповіді, але хочуть проговорити більш індивідуально. Тому ми сьогодні вибрали кілька запитань, насправді 6 запитань, 3 від Ольги, ну, 3 для Ольги, 3 з позиції фасилітації, 3 з позиції комунікації. Щоб не затягувати ефір, щоб вкластися в певні межі. Бо говорити ми можемо про наше захоплення, нашу роботу і експертизу дуже довго. І наступні відповіді, наступні питання, які ви задасте в чаті, ми проведемо, можливо, наступний ефір ще раз, ще колись. Так, Ольго? Легко. Супер. Або якщо питання, ну, залежно від типу питань, які ви задасте, ми також будемо продовжувати робити наші пости, колекцію практик за хештегом «Колекція практик». На наших сторінках ми обов'язково залишимо посилання в описі до цього відео. Ви знайдете також практичні інструменти і деяку літературу корисну, якщо ви з позиції керівника, менеджера або менеджерки, керівника або керівниці відділу, департаменту, можливо, у вас власне підприємство, свій бізнес, можливо, ви формуєте, вперше збираєте якусь агенцію, якусь команду, і ви б хотіли посилитися з позиції керівника, керівниці, і знати, що робити, власне, з командою, то зазирніть на колекцію практик, там вже є готові деякі рішення, які ви можете адаптувати під себе. Я також хотіла ще додати, да, поки ти пропонуєш можливості, колеги шановні, я б хотіла додати, що у Ксенії дуже багато, вона викладає експертних, дуже крутезних порад своїх, інструментів, ритуалів в неї на сторінках і в LinkedIn, і в Фейсбуці є. Також ви можете зайти на мою сторінку, подивитись, також є такі прям корисні поради, тобто ми такі, знаєте, ми ділимо щедро достатньо, бо багато досвіду, да, і ти ж не можеш його все життя накопичувати і не видавати
людям. Ну це якось для нас це протиріччя входить з цінностями нашими, да, Ксень, щоб не ділитися. Тому заходьте, будь ласка. Тим паче я розумію, що зараз таке дуже непрості часи, і не всі можуть дозволити собі замовити фасилітатора професійного або комунікатора з точки зору там бюджету. Але ми також це враховуємо. Да, і ми сьогодні дамо такі практичні поради, враховуючи вже це. І до того ж, знову ж таки, лінкую на наші сторінки в соцмережах. Там є і чек-листи, і ми можемо особисто надіслати. Ну, вже є купа матеріалу, який ми можемо поділитися, віддати вам з повагою для того, щоб, якщо немає бюджету, ви самі як лідери пробували це робити, да, і у вас виходили достатньо, скажімо так, потужні розмови, потужні зустрічі, сесії, наради з вашими командами. Дякую дуже, Ольго, за, зокрема, рекламу і мою так само. Я буду більше викладати, бо я щось останнім часом переважно тільки про фасилітацію і комунікацію говорю. Да, досвід перегорає, знання перегорають, а оскільки ми постійно навчаємося, вдосконалюємося, опановуємо нові знання, то треба цим теж ділитися, щоб воно все десь там не залягало. Що ж, питання. Переходимо. Отже, читаю перше питання, почнемо з мене, ми так домовилися з Ольгою, і будемо рухатися. Питання таке. Ксенія, компанія, дуже мені це подобається питання, компанія змушена йти на жорсткі кроки. Оптимізація бюджетів, закриття напрямків, скорочення. Як мені, як SEO, правильно вибудувати комунікацію? Як сказати правду людям? Бо я дуже боюсь паніки на ринку і відтоку кадрів. Ну, я здогадуюсь, чому це питання прилетіло мені в приват, тому що я під постом, коли SEO каже якісь такі речі в публічному просторі, в LinkedIn, всі ж побачать, підлеглі ж побачать, і такі, а що ж він нам боїться сказати, та? Питання моє улюблене, тому що в теорії на словах Іван Франко, а на ділі ко-ко-ко. Дивіться, факт перший. Менеджер – це людина, яка повинна, і в цьому випадку SEO, тим паче, це людина, яка повинна вчитися неприємним розмовам. Інакше, як навчитися це на практиці, плюс даючи собі зворотній зв'язок після таких розмов і збираючи зворотній зв'язок від людей, інакше не навчитися. Але якщо ми говоримо, що бізнес перебуває на етапі трансформації, треба закривати відділення, треба закривати торгові точки, треба скорочувати людей, треба переходити на автоматизацію, але не просто автоматизацію, щоб людям стало легше працювати, а на автоматизацію, яка замінить деяких людей. Треба виводити нові напрямки, треба, от ми масштабувались попередні там N років, домасштабувались, роздутий відділ, грошей на команду нема, треба з людьми певними прощатися. Це це якраз приклад того, що треба таких розмов про зміни не боятися. Але що важливо на цьому етапі? Відкрито, чесно, правду. І воно звучить, знаєте, так, відкрито, чесно, правду, звучить дуже абстрактно, всі ж, ми і так чесно і відкрито говоримо. Але це не про те, що ви просто поставили перед фактом і проінформували. Комунікація, це я постійно кажу своїм всім менті, учням, це двосторонній зв'язок. Прокомунікувати з кимось – це не проінформувати. І от, власне, це часто плутають менеджери всіх рівнів. Насправді люди, абсолютно різні люди, і SEO з ними так само в одному човні, бо SEO теж хумани, плутають прокомунікувати і проінформувати. Я прокомунікував це з командою, часто виглядає, я надіслав всім лист. Інформування в одну сторону. Полетіло. Насправді, треба комунікувати, і ця комунікація має бути постійною. Треба говорити, чому це сталося. Треба емпатійно визнавати втрати. І визнавати емпатійно, без маскування, без хеппі-ток, без оцих щасливих моментів, що «Єй, завдяки цій великій втраті ми нарешті прорвемося». Ні, друзі, якщо зараз такий період, треба говорити правду, без оцих щасливих масок. Другий момент, і емпатійно визнавати, що відбувається, казати. Але що значить емпатійно визнавати? Це не просто казати, от, да-та-та, в нас така от біда, дійсно є біда.
Невизнання втрат – найбільша помилка. І невизнання емоцій, пов'язаних з втратою – друга найбільша помилка. І SEO, і команда тим паче в умовах невизначеності починає що? Тривожитися. І тоді люди мають право на тривогу, люди мають право на емоції. За допомогою фасилітатора ви можете створити простір для проговорення тих чи інших речей, але проговорювати треба. Якщо говорити про комунікацію, то прямі фрази на зразок «мені дійсно шкода, що нам доводиться це робити. Я знаю, що ми втрачаємо хороших людей. Я знаю, що це боляче. Але змушений піти на цей крок». Якщо керівник або керівниця намагається уникнути і змовчати, наприклад, ніде не написати, от звільнили півдепартамента і ніде про це не написали. І в розмовах там, наприклад, «О, як добре, ніхто не бурлить, що в нас півдепартамента скоротили». Насправді ні. Не бурлить – це називається публічно не бурлить. В кулуарах розмови залишаються. І тому, щоб не було насправді оцього саботажу, оцих чуток, пліток, оцих кулуарних історій, треба проговорювати правду. Чому так сталося? В межах якоїсь стратегії більшої, в межах якої більшої комунікації, в межах яких планів діяльності бізнесу це відбулося. Чітко, третій момент, чітко треба розмежовувати, що закінчується, що залишається. Що ми втратили, що в нас не зміниться. Що може попасти дійсно під скорочення наступним етапом, бо в цей момент люди переживають за себе. А що як я наступний? Мене звільнять, мій департамент оптимізують, на мене бюджети скоротять. Всі переживають. Треба говорити, що дійсно, і прямо говорити, що ви ще дійсно переглядаєте, які ще процеси, а які процеси, які речі будуть точно не звільненими. Бо переживають люди, що це от 3 звільнили там, а це лише початок, а далі почнеться глобальний капець і тапці. Далі транслювати в повідомленнях про те, для чого взагалі це все відбувається. Чому це все відбувається? Тут не про щасливі ілюзії, а про хороше бачення майбутнього, про цю візію. Візія і досягнення мети іноді потребують певних жертв. SEO як ніхто має про це знати. Але SEO як ніхто має про це також комунікувати. Як комунікувати? Випустити меморандум? Ні, табу. Оці загальні «я проінформував» з ілюзією, що я прокомунікував або прокомунікувала, це ні, це так не працює. Треба говорити, треба зустрічатися, треба виходити в народ, треба виходити в маси. Є віклі з менеджерами, виходити на віклі з менеджерами, коротко пояснити, що сталося, проінформувати. Є HR, які працюють з one-on-one, там з підлеглими. Вони також мають комунікувати. Як комунікувати? Знову ж таки, говоримо про болючі втрати, говоримо, для чого це, валідуємо людські емоції і переживання і показуємо, що ви теж хумани, ви теж в одному човні, це все непрості, вам теж шкода, що таке рішення. І от тоді ви зможете пережити цю бурю. Бо оптимізація бюджетів, звільнення департаментів людей – це те, що постійно може статися з будь-яким бізнесом. Абсолютно з будь-яким. Світ змінюється. Далі, фокус в подальших комунікаціях, щоб не було помилки, що ми дуже фокусуємося на тих, хто йде, на цьому офбордингу. Треба фокусуватися на тих, хто вижив цю трансформацію. Експерти називають їх survivors, да? Ті, хто вижили, виживші. Так от, часто в них може бути синдром тих, хто вижили. Вони можуть, особливо, якщо вони довго і дружньо спілкувалися з тими, хто пішли, у них може бути провина, вони можуть звинувачувати, бурхливо бурлити на тему самої компанії, бренду. Вони можуть переживати і переживають стрес за майбутнє, через перевантаження, в них ще перевантаження може піти тимчасове, бо ретрубації відбуваються, і людей скоротили на когось, хтось же ж має робити цю роботу. І отут з ними треба комунікувати. Як з ними комунікувати? Роз'яснювати нові ролі.
якщо в них з'являються нові ролі, роз'яснювати задачі, давати їм підтримку в роботі і вчасно інформувати кожен крок. Прокомунікований, проінформований має бути кожен крок. Там, де SEO мовчить, утворюються чутки. Чутки роз'їдають внутрішню культуру. Хочете ви цього чи ні? Хай це буде маленький бізнес, або це буде велика корпорація. Історія та сама. Хоч 1000 людей, хоч 10. Тому, на жаль, нічого хорошого не можу сказати, як комунікувати, щоб там одною кнопочкою питання вирішити. Треба вчитися говорити прямо про втрати, про болі і не тягнути. Cost of delay в цьому питанні дуже великий. Так, в мене все по цьому питанню. Ольго, наступне до тебе. Добре. Пасую. Так. Я, до речі, Так, поки я чула твою таку експертизу, знаєш, знову ж таки, да, от повертаюсь до нашого, до початку нашої розмови, коли ти сказала, що фасилітація, комунікація настільки близькі, і от те, що ти розповідала, воно прям так лягає і в мою, в тому числі, карту світу, да, про те, як комунікувати, і тому дійсно, да, фасилітація – це і про комунікацію, або це прям рівноцінні історії. І, до речі, в таких випадках, коли щось дуже глобальне відбувається, іноді стратегування нового бачення, стратегування нового кроку за допомогою фасилітації в новому просторі допомагає от перейти оцей місточок від «все пропало, ми розвалюємося», яке виникає в деяких, навіть керівників департаментів може бути таке, до «окей, але ми знаємо, як рухатись далі». Ольго, все, тобі пасую. Давай. Читаю питання для тебе. Давай. З позиції HRD, HRD писав, ясно. Ми часто наголошуємо на важливості відкритого діалогу. Але я так сміюся, бо всі кажуть про відкритий діалог. Але на загальних зустрічах під час анонсування того, що там змінюватися буде, люди мовчать, кивають, а потім до мене доходять чутки про обурення в курілці. Окей. Що робити, щоб реально розговорити команду і створити той самий безпечний простір для зворотнього зв'язку? Культура зворотнього зв'язку. Обожнюю. Ольго, тобі пас. Знаєте, я думаю, точно ви знаєте, що контекст наше все. Да? Контекст рулить, іноді те чи інше рішення ми приймаємо ніби одна відповідь, одне запитання, да, але залежить від контексту, може бути різна відповідь. До чого це я? Що для того, щоб шановному колезі, да, HRD, хто написав це запитання, от прям відповісти, знаєте, під вас точно, мені не вистачає контексту. Да? Бо що таке контекст, я маю на увазі? Особливості корпоративної культури, якісь ритуали, якийсь стиль комунікації, да? Як взагалі в якому вайбі навіть перебуває ваша команда або команда. Да? Але якщо відповідати вже більш точно, тобто, скажімо так, практично, і щоб для вас була користь з моєї відповіді, да? Скажу так, що якщо є мовчання, да, якщо є потреба розговорити команду, то мовчання для мене сигналізує, що точно є причини уникання такого відкритого діалогу. І тут може бути, знаєте, я назову декілька, напевно, причин, з якими я стикалася в своїй роботі. Що може бути причиною мовчання? Ну, якщо ми не кажемо просто про, знаєте, таку зухвалу позицію, типу, я просто буду мовчати. Якщо ми не кажемо про це, якщо ви дійсно замислились, чому люди мовчать і як нам їх розговорити. Отже, причини такі можуть бути. Попередній досвід проходження через якісь інші зміни, коли, можливо, виявили, що думка людей або не була врахована, або їх думки взагалі не цікавили там керівництво, до прикладу. Це не обов'язково було в вашій компанії. Да? Людина прийшла вже з таким бекграундом, тобто, але це може бути причиною, як наслідком, да, що людина себе не проявляє. Це перше. Друге, можливо, зміни ті, що про які ви зараз кажете, да, або там якісь інші зміни, були подані людям, команді або людині просто як факт. От, знаєте, спущені зверху, і це так трохи так, директивно, да, от як Ксеня вже казала, зверху просто спустили наказ і все.
і люди ніяким чином не могли вплинути. Тобто їх поставили перед фактом, не запитавши їхню думку, і все. Да? Вони в межах. Третє, це може бути, що люди хочуть уникнути, знаєте, якого ризику? Виглядати неправими, якщо їх точка зору особливо трохи протилежна того, що їм пропонують, да, тобто вони мають іншу думку. Люди, і це нормально, да, можуть хвилюватися або навіть бути страшно, що людина може виглядати некваліфікованою, ну, типу так сприйматися, що задає такі ніби очевидні запитання, або стати такою мішенню для тролінгу навіть, да, або для критики. Кому це приємно? Так? Якщо у людини є такий досвід, знову ж таки, не обов'язково в цій компанії, да, от, в іншій, це також може бути причиною мовчання. Ну, ще що я додам. Знаєте, і це також стосується комунікації, да, дуже важливо не лише те, що ми говоримо, а як ми про це говоримо. Да? В тому числі наша невербаліка. Ми можемо говорити 100-500 разів правильні речі, але робити це, знаєте, не знаю, такою зухвалістю, зверхністю. Ну, я думаю, що керівники точно розуміють. Ну, і взагалі люди розуміють, і люди це зчитують. Навіть якщо вона не усвідомлює, да, але підсвідомість нам зчитує. Не вірю, не довіряю. Тому обов'язково треба думати, коли ти щось кажеш людям, да, не лише про те, що, а як ти це подаєш? Якщо це щиро, і Ксенія багато про це казала, да? Якщо це відверто, якщо це складний якийсь факт, складні зміни, які ви знаєте, будуть наслідки, але просто сказати про це відверто, да? Без цього, знаєте, спроби за таку вуаль надіти, да? Вуаль, димову завісу таку, знаєте, не треба це. Бо щирість, вона зчитується, як і нещирість. Ну і ще, напевно, про яку причину я б хотіла сказати, що у людей, можливо, елементарно не вистачати інформації про зміни. А що це дає? Точніше, що це не дає людям. Да? Вони не розуміють, як ці зміни вплинуть на мене, чи вплинуть взагалі, а що я втрачу. Знову ж таки, хвилювання, страхи. Від втрати, не знаю, свого фінансової складової до втрати місця робочого, ну і так далі. Тобто, знаєте, коли немає інформації, цей вакуум заповнюється чим? Те, що люди заповнюють її своїми такими зайвими висновками. Ну, не зайвими, скажімо, просто своїми висновками. Да? Такий вакуум завжди заповнюється. Пространство не терпить пустоти, як то кажуть. Да? Тому це треба подумати. Які тут поради я би дала? Ну, перше, напевно, знаєте, дійте через власний приклад. До речі, також Ксенія про це вже казала. Починайте свої зустрічі про зміни з таким чітким сигналом, що вам важливо не лише дати інформацію, да, тобто поділити, що ж нас очікує, а те, що ви готові почути різні думки, навіть неприємні думки, навіть те, що, ви прям не сприймаєте, знаєте, як керівник, але це буде свідчити про те, що ви щирі. Бо будь-яка зміна – це, знаєте, маленька така, мабуть, цього слова, революція. І зміна отак не впроваджується. Да? Зміна починається з голови кожного. І для того, щоб люди отримали максимум інформації, щоб вони зрозуміли, наскільки ці зміни мають чи не будуть мати впливу на мене, на людину особисто, да? Будьте щирими і будьте готові до того, що ви власним прикладом будете демонструвати цю щирість і відвертість. Тобто, це, знаєте, така запорука, от ви якраз питали про безпечний простір, це для мене це запорука, що якщо ви кажете, як керівник, чесно, відверто, то це запорука того, що і люди будуть, ви їм нібито даєте дозвіл, і вони самі собі дадуть дозвіл говорити чесно. І степ-бай-степ, крок за кроком, і перша зустріч, інша зустріч, і тому це просто буде створюватися. Бо довіра, ви ж також знаєте, вона не з'являється отак. Довіра – це процес. Це процес і це якась діяльність. Да? І коли є така передбачуваність, в гарному сенсі передбачуваність, тобто коли люди довіряють, коли вони передбачують, що людина, яка сказала так, вона і зробить от так, або там ні, і буде ні, а не якась таке, інші антидомовленості чи що ще.
Ну і ще що ще, знаєте, порадила би, якщо це буде, скажімо так, коректно в вашій ситуації, про яку ви питаєте, да, можливо, не питати людей ну, прямо, да, можливо, дати час, щоб вони об'єднались в маленькі групи. Я не знаю, про яку кількість ви кажете, да, шановна колега, але там, до прикладу, що 10 людей, то хай вони спочатку обговорять щось в парах або там в трійках. Можливо, знаєте, іноді легше нам, коли ми виписуємо щось руками, да, на якісь карточки, стікери, чіпляємо і потім обговорюємо. Трохи людину тоді вона, знаєте, трохи, ну, не з позиції, скажу, гелікоптера, ні, але трохи їй буде легше про це казати, бо коли ти питаєш прямо людину, а вона там не готова, да, до прям такого одразу відкритого діалогу, то можливо, хай людина щось напише руками, або 2-3 людини, да, і потім на загальній, там, скажімо, фасилітаційній дошки, або там на фліпчарті, не знаю, або просто на стіні з'являться ці стікери, і тоді вся група може обговорити. І також ви побачите, чи є співпадіння, якщо люди там три трійки, не знаю, там декілька дуетів пропрацюють, можливо, там навіть буде якась, знаєте, якась відповідь, яка буде сигналізувати, що це є якась є системна. Для вас буде, як для керівника, це 100% буде корисно. Ну і це така от історія про спочатку об'єднання і про посадя, да, а потім обговорення. Це знижує також такий бар'єр між вами і командою і робить всі голоси більш рівними. Знову ж таки, фасилітація у нас така, ну якщо дивитись в глибини, да, філософію культури фасилітації, це рівне рівному. Це там не про погони корони, да, це коли простір створений таким чином, щоб дійсно була безпека, аж таке безпека. Це коли нема того, хто хотіла сказати, пресує, давайте так, домінує, скажу, да, домінує, ну, бо стикалася з такими культурами. Ну і ще скажу, знаєте, можна відкрити навіть перед тим, якщо особливо це якась важлива зміна, ну ви ж знаєте про це, що будете комунікувати, навіть відкрити якийсь анонімний канал, не знаю, Mentimeter, умовно кажучи, да? Задайте це запитання в Mentimeter, щоб люди могли анонімно відповідати. Да? І подивіться цю динаміку, як взагалі люди відповідають. Такий, знаєте, скрін на початку, перед розмовою зробіть. Або в процесі якесь миттєве опитування, тобто те запитання, яке вас турбує, воно буде головне, ключове, да, і на нього люди відповідають, там, не знаю, зі шкалою там, від 0 до 10, або там, ну, можна придумати під ваш контекст, під ті зміни, які ви хочете проваджувати, можна придумати якісь свої техніки, свою механіку точніше. Ну і ще наостанок, напевно, щоб закрити, відповісти на це запитання, скажу так, що обов'язково потім будь-якого обговорення показуєте, а що ви робите з цим фідбеком, з будь-яким фідбеком, який ви отримали від людей. От зустріч пройшла, був фідбек, був діалог, а що далі? Бо якщо люди бачать, що вони вклалися інтелектуально, енергетично, емоційно, поговорили, пожали руки і так далі, розійшлись і мовчання, це знову буде провокувати, цей, знаєте, вакуум буде заповнюватися вже їх думками, і точно це буде інші думки, ніж ті, що ви закладали. Да? Тобто тут треба тримати таку прозору посткомунікацію про те, що відбувається. І скажу так, що справжня безпека, вона ж народжується не з слів. Да? Справжня безпека, вона народжується з досвіду. Коли будь-яке висловлювання, будь-який створений діалог, він має наслідки позитивні для людини, конструктивні, інформативні, і це наслідки для людини, вони, вислови, думки не караються зі сторони керівника. От так би я відповіла на це запитання. Дякую, Ольго. Слухаю тебе. Та комунікація і фасилітація. Не дарма ми там писали, що фасилітація плюс комунікація дорівнює результат. І одразу мені всколихнули твої оці історії, піднявся в мене досвід, і негативний досвід піднявся, як то кажуть, тригернуло на спогади, в'єтнамські флешбеки, там кудись якісь такі моменти. Я гадаю, що багато хто чули, будуть слухати в записі теж, зрозуміють з певних прикладів, як має бути і як не має бути, впізнають свій досвід, можливо. Так, рухаємося до наступного питання. Наступне питання моє. Запитує пан Олександр. Пане Олександре, слухайте, ви часто кажете
пише Олександр, що стратегію чи нові правила треба прокомунікувати мінімум 7 разів, щоб їх запам'ятали. Так. Як мені навчити менеджерів цього ритму? Мені здається, що це якось неадекватно повторювати одне і те саме, як папуга. Що зробити, щоб не дратувати команду, але при цьому зробити зміну частиною їхнього словника? Я бачу, пане Олександре, що ви не ваші менеджери навіть скептично ставляться до тих мінімум 5-7 разів повторювання, а й ви самі. Бо ви ж кажете, що це здається вам якось неадекватно повторювати одне й те саме, як папуга. Дивіться, по-перше, неадекватно це дійсно повторювати одне й те саме, як папуга. Крапка. Це неадекватно. В цьому контексті, коли я кажу, що повторення повинні бути для того, щоб комунікація змін зафіксувалася, і меседжі, певні вислови, певні позиції стали нормою, нормалізувалися в команді, повторення потрібні, але не дослівні, Ctrl-C, Ctrl-V. Один текст 7 разів повторити. Ні. Вони мають бути постійно повторювана суть, скажімо так. Ось. Чому ми говоримо, знову ж таки, про правило 5-7 разів? Ну, це не те, що я собі на таро погадала, на кавовій гущі погадала, і просто мені подобається цифра 7. Ні. Це обґрунтовано дослідженнями, які показують, що людині дійсно треба почути повідомлення, певне повідомлення від 5 до 7 разів, щоб воно закріпилося в її мисленні. Згадується, да, скажи людині, що вона котик 100 разів, і вона зам'явчить. Ну, я не буду інших тварин використовувати для цього прикладу. Проблема якраз виникає тоді, коли ви намагаєтеся сказати людині, повтори їм це ще раз. І людина намагається повторювати, ну, там, наприклад, ви кажете менеджеру, повтори своїй команді ще раз їм нагадай. І людина приходить, так от, друзі, я нагадую вам. І всі такі, та ти вже мільйонний раз нагадуєш, вже досить. Це, нагадування, це так не працює. Щоб навчити менеджерів правильного ритму, як ви кажете, комунікації, і зробити стратегію змін, нову візію, нове бачення, новий план розвитку частиною природнього словника команди, треба використовувати наступне. Я підготувала, сформувала, щоб не розпливатися мислю по древу, кілька конкретних прикладів. Отже, замість того, щоб змушувати людей медитувати і читати мантри на тему «Ми, компанія, клієнтоорієнтована, ми прямуємо в найкраще майбутнє, ми», і відповідно зранку рівно о 9 ви шикуєте своїх членів команди, і ваша зустріч онлайн або офлайн починається з того, що ви хором говорите це. Ні. Я насправді, мені траплявся приклад нещодавно, коли в соцмережі, коли наводили приклад компанії в б'юті-індустрії, де коли менеджерка стала і почала розповідати про компанію, люди, які в залі сиділи, її люди, піднялися і хором зацитували, хором сказали фразу про компанію. Ну, це, чесно, сектантський підхід. Не моя історія, не те, що я прям скажу так і робіть. Це працює, напевно, в деяких, але питання, хто захоче працювати в такій організації, це вже інше питання. Що треба робити? Треба змінювати формати. Треба замість цих читання мантри, сутр про нову стратегію, треба навчити менеджерів, але як навчити? Через демонстрацію власного прикладу. Вплітати нові правила в щоденну рутину. Як це виглядає на практиці? Наприклад, під час планування якоїсь діяльності, от ви хочете акцентувати, що ваша нова стратегія – це про швидкість для клієнтів, і новий підхід, наприклад, клієнтоорієнтованість і швидкість контакту з клієнтом. І от під час якогось планування роботи ви кажете, як ця штука допоможе нам, як ця ідея допоможе нам стати швидшими. Або як цей приклад, ця комунікація з клієнтом, або це нововведення допоможе нам
стати більш клієнтоорієнтованими. Тобто ми фокусуємо на тому, про що. Ми не говоримо, ми маємо бути клієнтоорієнтованими. Ми в межах якоїсь там практики побутової, щоденної кажемо, окей, як це допоможе, як це впливає на нас, як це як правило, як приклад. Речення тут, абзац там, десь в 2 хвилинки всередині зустрічі, десь акцентувати, сказати, тому, оскільки ми хочемо бути такими, то от ми сьогодні обговоримо таке-то таке, коли ви адженту обговорюєте. І це все формує величезний масив корисної інформації, яка допомагає тримати фокус, допомагає людям бути постійно, щоб ця річ була на слуху, але при цьому не дратує, як Ctrl-C, Ctrl-V повтори. І Коттер, я записала собі, Коттер наводить приклад, що коли 25 керівників, керівники різного рівня, різних департаментів, до прикладу, знаходять лише 4 нагоди на день прив'язати розмову до стратегії, то за півроку таким чином створюється понад 12 тисяч органічних повторень повідомлення. Уявіть собі, за півроку понад 12 тисяч органічних повідомлень. Це потім, як перевірити, спрацювало, не спрацювало. Коротке опитування команди. Якщо команда на автоматі, як від зубів, відскакують певні речі, які ви собі визначили як маркери, спрацювало. Далі. Не обов'язково все говорити. Пам'ятаємо, що є різні формати комунікації. І треба розуміти, що це може бути і візуал, це може бути новий стікер в чаті, створений спеціально під це. Це можуть бути плакати в місцях водопою, де люди збираються там на каву, чай. І плюс метафори. Коли ви говорите і намагаєтеся цитувати дослівно мовою корпоративною, сухою MBA-мовою такою людям свої стратегії, цінності, місії, візії і так далі, це все проскакує, знаєте, як китайська таке щось на фоні. Говори, мені голос твій приємний. А от коли ви починаєте це вплітати через метафоричність, наприклад, ви робите порівняння, все, ми більше не будемо, ми будемо випускати менше фіатів і більше мерседесів. Ми менше будемо випускати зошитів ось таких, ми будемо такі блокноти випускати. Тобто це все рівно, що ми перейдемо з фіатів на мерседес. Або нам треба стати менш схожими на слона і більш схожими на клієнтоорієнтованого динозавра. Знаєте, оце жарти, не жарти, але оці вербальні картинки варті 1000 слів сухих термінів. І тут, до речі, варто сказати також про меми. Такі ж жарти-напівжарти можуть стати внутрішнім мемом для команди. І команда може нести цю метафору, як внутрішній мем, постійно згадувати, ми ж клієнтоорієнтовані динозаври, але клієнтоорієнтовані. Ми ті, які по класі є, ми такі. І це може бути з певним стилем. І повірте, так, стратегія, бачення, візія, воно краще зайде людям і краще стане частиною їхнього життя. До речі, про меми. Зверніть увагу на меми, які поширюються у вас в загальних чатах, тому що меми – це частина культури команди. Якщо я на етапі аудиту внутрішніх комунікацій в команді, заходжу, і в мене є таке, перш ніж розробляти стратегію, треба провести аудит, треба проаналізувати, який стан речей. І я заходжу в чат команди, і я спостерігаю, просто спостерігаю. І коли я бачу, що люди періодично, з певною частотою кидають меми про вигорання, про керівника, який пише в рандомні там години, а людина просто вже така там, знаєте, всі, що мемів є дуже багато. Але коли це однотипні меми, і вони не про дуже хорошу історію для керівника або для компанії, то я роблю висновок, що це тригерить людей, що це насправді десь є. Але про це бояться заговорити, про цю проблему, а виливають емоції шляхом мемів. Особливо, якщо цей мем заходить, і в нього ще купа позитивних реакцій від команди. Я така, значить, це дійсно відбувається. Це не мем на посміятися. Це мовчазний крик болю команди про внутрішню якусь комунікацію. Тому зверніть, будь ласка, увагу, що у вас там відбувається в мемах. Бо можна говорити про якісь класні речі, а на етапі команди внутрішньо відбувається трошки інша комунікація, ніж ми собі візуалізуємо її на рівні керівництва. Далі.
дійсно не папуга керівник, але лінійний менеджер або менеджер команди, або тімлід – це перекладач. Для того, щоб переклад був правильний, а не зіпсований телефон, треба, щоб C-level дуже гарно з лінійними менеджерами і з тімлідами комунікував багато і часто, щоб ці люди, лінійні менеджери і тімліди, щоб вони розуміли, бо коли вони розуміють, вони знають, як перекласти на мову своїх працівників. А перекладати треба на мову з підходу, а що це дасть конкретній людині, як це вплине, ця зміна на конкретну людину. Що ця стратегія нова, як ті слова, як це все буде з позиції на конкретну людину. От вже знову ж таки, ви не повторюєте Ctrl-C, Ctrl-V як попуга, ви перекладаєте на потреби болі конкретної людини. Як перевірити? Якщо людина не знає, як ця зміна вплине конкретно на неї, значить вона не розуміє цієї зміни. Двосторонній діалог. Треба команду. От ви спочатку на етапі стратегічному розрізі, ви спочатку комунікуєте команді зміни, а потім ви, окей, ми робимо оце. Як ви думаєте, як це вплине на, як оце нововведення вплине на нашу, той самий приклад, швидкість взаємодії з клієнтами? Щоб команда сама вже починала думати і сама починала вчитися транслювати це. І фінальна, найболючіший, неприємніша рекомендація менеджерам – поведінка. Поведінка – це найгучніша комунікація. Є слова такого собі Ральфа Уолдо Емерсона. Читаю. Те, ким ви є, говорить так голосно, що я не чую, що ви говорите. Найкраща інтеграція нової поведінки в життя – це демонстрація, щоденна демонстрація на власному прикладі. Якщо керівництво хоче інтегрувати в роботу і посилити культуру зворотнього зв'язку, наприклад, то має давати самі починати давати і брати зворотній зв'язок. Якщо менеджер вимагає від команди інноваційності, швидкості ухвалення рішень, автоматизації, проактивності, але продовжує менеджерити кожну задачу, розказувати людям, як вони мають зробити, тобто делегувати не результат, а продовжує делегувати конкретний інструмент виконання задачі, буде гальмувати якісь відповіді, зворотній зв'язок на інновації, які люди пропонують. То тут повторюй, не повторюй, цинізм буде в команді, команда буде відчувати оцю подвійну мораль, як то кажуть, це. І все. Тому, як перевірити, чи все це працює? Чи повторення завуальовані повторення різними форматами, чи воно спрацювало? Провести коротке опитування команди. І якщо команда далі щось плутає, має не ті висновки, говорить не ці речення, не ті слова, то що? То як би багато ви не думали, що так це вже очевидно, я вже стільки разів повторювала чи повторювали. Скільки ми вже в цій темі варимося, невже вони не розуміють? Вибачте, ні. Це похибка експерта, ви в цій темі експерт, ви нагенерували це рішення, наприклад, цю зміну, а ваші люди, ні, вони ще не дійшли. І це не «ой, всі тупі». Ні. Це значить, що? Треба змінювати стратегії комунікації, треба змінювати слова, якими ви говорите, і треба більше виходити до ваших людей. На жаль, це так. Без зворотнього зв'язку, без взаємодії з людьми нічого не вийде. Так, довго я щось дивлюся на відповідь, дивлюся на годинник, тому одразу переходимо до питання до Ольги. Ольго, готова? Завжди. Так. Перегукується з попереднім питанням, певною мірою з тим, що я говорила, про чарівні пігулки питання. Мені воно дуже сподобалось. От ви постійно говорите про цінність фасилітації. Невже фасилітація дійсно чарівна пігулка? Ольго?
Одне з найпоширеніших, популярніших запитань, з якими стикаюсь з 2013 року, ну, коли сама вчилася і починала практикувати. Ні, ні. Звісно, іноді ми називаємо фасилітацію магія, але це, по-перше, може бути так, знаєте, ну, з такою жартівливою повагою, скажімо так, бо магія відбувається, коли є продукт, тобто проведена фасилітація як процес, і з'являється продукт, і як ця магія відбулася. І ми можемо називати. Але якщо прямо буквально, то, звісно, фасилітація – це не чарівна пігулка, і це не прям супер універсальний інструмент. Технологія, пробачте, бо фасилітація, технологія, там багато деяких інструментів під різні запити. Скажу так, фасилітація працює добре там, де потрібна взаємодія, де є різні точки зору, і їх треба, скажімо так, синхронізувати, щоб прийти до якогось висновку, узгодженого рішення, і треба напрацювати спільне рішення, або обговорити якусь там проблему, або зібрати це таке поле проблем, ну, багато різних, я не буду зараз перераховувати всі. Але є ситуація, де фасилітація не потрібна, і вона не спрацює. Ну, давайте, напевно, я декілька назову. По-перше, це коли рішення очевидне і рутинне. Ну, є чіткий регламент чогось, є чіткі процедури, і навіщо обговорювати, що ми так знаємо. Це затягне процес, бо фасилітація – це не дуже швидко, скажімо так. Є інструменти для більш швидкого опрацювання, але якщо ми заходимо в глибинні, то це для очевидного і рутинного глибинні ми не пірнаємо, воно не потрібне. Тут фасилітація не потрібна. Далі. Логічне продовження, коли час не дозволяє використовувати фасилітаційний підхід. У вас немає там 2 години, у вас немає 1,5 навіть години, навіть години, коли йдеться про, тут, до прикладу, форс-мажорна якась ситуація, не дай Боже, там криза чи аварія, чи щось таке, знаєте, те, що відбувається, як пожежа якась, не дай Боже, і так далі. У момент такої пожежі, тут пожежі і в прямому, і в переносному значенні, потрібне швидке директивне рішення від тієї людини, яка відповідає за певний, скажімо так, певну зону відповідальності має, або за певне питання, а не колективне обговорення. Якщо є, зараз я кажу метафорично, якась пожежа, то робимо що? Виправляємо ситуацію, а не там щось горить, а ми думаємо, залучаємо людей і запитуємо, що нам з цим робити. Тобто тут коли швидке форс-мажор, якесь швидке рішення потрібно, тут підключає менеджер свій такий кризовий досвід, кризис, як там кажемо, кризис-менеджер, можливо. Або просто функціональний менеджер, який знає, яка це його зона відповідальності, і він знає, що з цим робити. Тоді фасилітація не потрібна. Ще один випадок скажу, що коли є чіткий і один власник рішення, наприклад, кадрові питання. До прикладу, вони належать HRD за політикою компанії. Тут фасилітація створить ілюзію вибору, але реального впливу не буде, бо є чіткі розподілені зони відповідальності, знову ж таки, і це рішення, якесь рішення має приймати людина, яка за це відповідає. Тому що обговорювати? Є чіткий один власник цього рішення, цього вибору. І ще назову, давайте скажу, що фасилітація не потрібна там, де учасники не зацікавлені у спільному рішенні. Немає готовності виконувати ці домовленості, це також і про довіру або недовіру в такому випадку. Або якщо немає ресурсів, якщо підтримка керівництва, якщо немає підтримки керівництва або відповідальних. І тоді це буде ілюзія, ніби проговорили, далі простір для думок всіх, але по суті ми не домовилися. Тобто навіть якщо ми продемонструємо, що ми домовились, то так як по першому запитанню, що до мене було адресовано, підемо в курілку і скажемо, ні, ми не будемо це робити. Тоді ця сесія може просто перетворитись на красиву розмову без результату. Навіщо фасилітація, навіщо тоді використовувати, грати в цю гру, скажімо так. Тому я завжди кажу так, щоб підсумувати, що фасилітація – це дуже потужна технологія, але вона має сенс лише тоді, коли група готова діяти. Група готова діяти, і іноді найкраще рішення може бути не фасилітувати, а просто ухвалити рішення швидко і чітко. От так би я на це запитання відповіла. Дякую. Дякую дуже, Ольго. Це прям, не всім.
треба одним мірилом міряти всіх. Це я ще не розповідала про так звану червону культуру. Да? Ну тут взагалі фасилітація це ж антидирективна сама по своїм цінностям технології, але немає часу, да, це можливо в іншому ефірі ми поговоримо. Про жорсткий менеджмент і про фасилітацію в умовах жорсткого директивного менеджменту. Да, бо там вона не спрацює, її не зрозуміє такий керівник з такою забарвленістю, да, кольоровою, скажімо так. І я з такими клієнтами не працюю, бо там не буде місця фасилітації. Навіщо? Да, це коли ми не співпадаємо, да. Не ляже фасилітація в таку культуру, бо керівник до цього не готов, по-перше, отут. Ну, але це залишимо на наступні можливі ефіри. Я думаю, що тут це дуже цікава тема, і там теж є багато про що поговорити. Розпитаю тебе якось згодом. Переходжу до третього питання. І третє питання задала Тетяна в Фейсбуці, бачили, можливо, хто бачив. Там два таких питання. Частинка моя про комунікацію, частинка про фасилітацію. Я почну з комунікації, це третє питання комунікаційне. Як комунікувати зміни в команді, де люди працюють у постійному стресі, дефіциті часу й емоційних ресурсів, як от екстрена медицина? Екстренка, поліція так само та інші державні органи, державні структури. В них є два вектори основних змін. Є зміни, які органічно в команді стосуються команд, те, що от вони собі в межах свого підрозділу змінюють на рівні процесів, на рівні домовленостей. Ось. І є зміни, які їм опускають. Зазвичай таких змін набагато більше. Зміни опущені в межах реформувань, в межах зміни процесів, процедур на державному рівні. Це такий інший парадокс. І найважче жити з тими змінами, які не органічно народилися і самі команда для себе формує, а ті зміни, які красиво опущені зверху. Треба жити. Стрес великий, враховуючи специфіку роботи, треба розуміти, що ці зміни відбуваються і зовсім мають бути комуніковані і проговорені з командою зовсім не так, як офісний корпоративний бізнес-умови. Чому? Момент. Постійний стрес, постійне навантаження, нереалістично велике навантаження і непрогнозоване навантаження, бо розуміємо, як специфіку діяльності таких структур, дефіцит часу, емоційних ресурсів. Це значить що? Що люди не будуть засвоювати інформацію на годинних зустрічах. Через годинна зустріч, всіх зібрали, подивіться, через певну хвилину часу вже хтось десь там на задніх рядах спить. Або навіть якщо не спить, то інформаційно вже людина починає відключатися. Говорять, та скільки хочете говоріть, а я просто фізично це не зможу зробити. Або засвоїти, або винести. Одна така зустріч інформування – це ні про що. В умовах дефіциту часу починають працювати захисні стратегії. Люди просто ігнорують, внутрішньо саботують, просто накладають табу на все, що не допомагає їм зробити роботу тут і зараз. Особливо в умовах великого стресу, навантаження і непропорційно низьких гонорарів за те, над чим працюють люди. Далі, постійний режим гасіння пожеж терміновості роботи. Значить, якщо ви будете говорити, аргументувати зміни, що якщо ми цього не зробимо, наприклад, люди, будемо покарані. Якщо ми цього не зробимо, нас закриють, оштрафують, оптимізують, буде все плохо. Це лише додатковий тиск на людей, це лише додаткове посилення паніки, лише додаткова демотивація, вигорання, бо це, знаєте, як вогонь тушити вогнем. Все, воно не працює. Що ще треба звертати увагу? Зміни, взагалі, весь процес змін завжди має таку штуку в теорії змін про нейтральну зону. Коли старе вже не працює, так, все старими процесами, а нове ще не налагоджене. Забувається, десь там випадає з вектора уваги і так далі. І от саме в цей процес невизначеності, хаотичний оцей процес, саме в цей час рівень стресу ще більше зростає. Тривоги, лікарняні навіть, вплоть до лікарняних. Люди починають навіть хворіти, щоб, може, воно якось минеться, доки мене тут нема. Тому оце теж треба враховувати. І, відповідно, в екстремальних умовах ще й довіра до вищого керівництва падає часто. Ми знаємо, що те, що там є різниця між керівництвом на рівні міністерства і керівництвом
навіть фразу я чула неодноразово, вони там знов собі щось вигадали, а нам тут з цим робити, жити і працювати. От вони не розуміють, що вони хочуть. В цей момент натомість зростає довіра до лінійних керівників. Що таке лінійні керівники? Це старші лікарі, керівники змін, начальники підрозділу, тобто це от безпосередні керівники. І тому важливо, щоб ці безпосередні керівники комунікували ці зміни, які впроваджуються. Отже, я окреслила, як воно, в принципі, що важливо, на що важливо звертати увагу. Так, а що ж робити? Жодних меморандумів, жодних оцих великих лекцій, інформуючих команду про нові правила гри. Ні. Інформація має бути стислою, простою, короткою, без корпоративного жаргону. І також одразу додавати, щоб що ця зміна, на що вона вплине, і як це конкретно, по факту, вплине безпосередньо на мою роботу. Це важливо. Без практичної прив'язки це буде в умовах стресу, бла-бла-бла, пташки такі пролетіли, в одне вухо влетіло, в інше вилетіло. Зразу говорити, пояснювати, чому це робиться. Але якщо є можливість прив'язати до причини полегшення певних процесів, полегшення відповіді на болі цільової аудиторії, наприклад, ця нова система там впроваджується, щоб ви менше часу там витрачали на оце, і щоб хоча б 10 хвилинок вивільнити на подрімати в кімнаті відпочинку. Повірте, це буде набагато краща мотивація звернути увагу, ніж на те, що от ми, якщо ми цього не зробимо, як від нас вимагають, у нас буде штраф. Ні. Лякати людей штрафами не спрацює. В протилежному випадку працює. В протилежному напрямку. Далі, мікроформати. Замість форматів збирати всіх на годину, на 2, на 3, краще оці маленькі розмови на кавопої. Краще маленькі розмови десь от прям іти, зловили в коридорі, поговорили 5 хвилин наприкінці зміни, поговорили 3 хвилини під час передачі там чергування, повішали інфолисточок там, не знаю, десь в машині фельдшерській, десь там, де люди перебувають, інфолисток, нагадування в форматі легкої інфографіки, простої, приємної, щоб воно десь маячило в полі зору. Оце буде кращий інструмент комунікації. Далі, якщо щось відбувається хаотичне, безлад, непонятно, нічого не зрозуміло, на що це все робиться, лідер навіть якщо не знає, а що мені комунікувати своїм підлеглим, як я не знаю сам, що відбувається. Так, прямо і говорити, я що зараз все здається заплутаним, ви працюєте на межі, а тут нові нововведення, не кажемо, от вони погані, від нас вимагають, ні, а тут нові якісь процеси, процедури. Я з вами в тому ж самому човні, ця невизначеність і ця заплутаність, і цей хаос – це нормально для етапу переходу. Ми проживемо цей етап, і це стане для нас нормою, і вже не буде від нас вимагати додаткового часу. Тобто визнати оце все. Табу на фразу робити більше з меншими ресурсами. Ніколи не формулюйте такі штуки, що як там вперед за продуктивністю для виснаженої команди. Якщо ваша команда виснажена в стресі, в тривозі, а ви ще юху, ми зараз поборемо в космос, полетимо. Ні, друзі, не стріляйте собі в ногу, будь ласка, не робіть такі, табу на такі фрази. І фінальне, комунікація віч на віч. Комунікація не через лонгріди в текстах, в поштах, а комунікація безпосередня. Бо набагато краще поспілкуватися з людиною face-to-face і поговорити про те, як це вплине на конкретну людину, і це має робити безпосередній керівник відділу, підрозділу, департаменту, там, не знаю, групи зв'язку, тобто якісь такі штуки. І фінальна рекомендація, як тільки зміни починають працювати, як тільки щось одна вже перший раз воно спрацювало в позитивно, показувати оці швидкі перемоги. Коли енергія на нулі всередині команди, коли люди постійно в стресі, коли постійно в викликах, потрібні докази, що те, що вони роблять, і те, що вони впрягаються зі змінами, це було не дарма. Тому, коли те, що змінюється, дало свій результат, воно ж на щось змінюється, то тільки воно дало результат, одразу показувати.
перша успішна зміна за новими правилами, перша успішна використання цієї процедури, цього процесу, перша успішна автоматизація, яка зекономила нам замість години часу, я зробив це за 10 хвилин завдяки там новій системі звітності, наприклад. І от тоді це допоможе відродити оцю віру в те, що окей, все налагоджується. Другою частиною цього питання було питання про фасилітацію. І оскільки ми отримали ще одне таке схоже питання, ми з Ольгою прокомунікували ці питання, ще одне схоже питання ми отримали, тому два фінальні питання в одному для Ольги пасую. Звучать так. Отже, в продовження цієї екстреної ситуації, екстрених команд, питання, які підходи до фасилітації там працюють, а які навпаки викликають спротив. І продовжуємо питання. У лінійного менеджера часто немає часу на довгі двогодинні фасилітовані сесії. Нам потрібно гасити пожежі тут і зараз. І прохання, назвіть 1-2 мікропрактики фасилітації на 10-15 хвилин, які я можу використати прямо завтра на ранковому синку, щоб зняти напругу команди від нових вводних. Ольго, пасую тобі. Повторюсь, дякую. Повторюсь, що фасилітація, хоча вона достатньо глибока, така глибока технологія, глибокий підхід, глибокі методи, але фасилітація це не завжди означає довгі сесії, довгі зустрічі, довгі наради. Є мікропрактики дійсно, які ви зранку зустрічаєтесь на міт з компанією, з командою, онлайн, офлайн і суть, і можна просто таки, зробити чек-ін свого роду для того, щоб зняти напругу і сфокусуватися на чомусь. Давайте я дам 2 техніки на останок, 2 практики. Одна буде, скажімо так, точки зору як скрін емоційного стану, що люди відчувають, коли почули про щось там знов, нам щось зверху спускають, мовно кажучи. А друга, яка виводить на раціо рівень, типу, що з цим робити. Отже, такий, знаєте, іноді, я його називаю такий емоційний барометр. Практика називається світлофор, за кольорами, зелений, червоний, жовтий. Тобто кожен учасник, тобто є якась вхідна інформація, і кожен учасник демонструє, показує через вибір кольору певного, своє відношення, свою реакцію на якесь нововведення чи на якусь інформацію. Зелений, типу, ти готовий працювати, з тим мені ок. Жовтий, є питання чи сумніви в мене, тобто це запит, по суті, на розшифровку, на додаткову інформацію. Або червоний, бачу серйозні ризики. Таким чином, це за механікою дуже просто може бути. Стікери, картки відповідних кольорів, маркери, і група команда сідає, це запитання, група голосує. Онлайн можна це зробити також. Тобто за механікою це дуже просто і не треба там довго готуватися. Набір стікерів, маркери, ручки завжди є під рукою. Таким чином, за кілька хвилин, коли команда проголосувала або навіть показала ці стікери, якщо зовсім прям нема часу, ви побачите настрій команди, реакцію на щось, на предмет обговорення, і ви одразу отримаєте такий скрін по всій команді, не від одного, не від кожного, але всі разом. Особливо, якщо ви побачите багато жовтих або багато червоних, то це для вас, як для лідера, сигнал. І тоді вже працювати з тим, що викликало, що саме викликає таку реакцію, і так далі, і так далі. І тут ще, знаєте, як працює, люди бачать, вони бачать, по-перше, всі, знову ж таки, як хто проголосував, який кольор, і вони бачать, що їх переживання, а це про переживання, ще кажу, про емоційний стан, не ігноруються. Тобто лідер враховує всі їх стани, скажімо так, намагається. І друга, це така перша історія. І друга історія, це, можу назвати один крок вперед. Я так для себе, знаєте, назвала цю вправу. Це така більше для раціо. До прикладу, може так, кожен учасник, є якісь вхідні дані, знову ж таки, і кожен учасник називає одну маленьку дію, крок, але який допоможе команді рухатись далі, попри якесь там нововведення, або там якийсь, не знаю, форс-мажор якийсь стався на ранок, якщо там питання було зранку, нам треба гасити. Потім, знову ж таки, один називає, потім можна зробити так, написати їх на картках, наклеїти, або там на онлайн це зробити. І простим голосуванням, команда визначає тут декілька, за кількістю не скажу, може 2, може 3, може 1, декілька пріоритетних або найреалістичніших кроків,
те, що вони готові прямо от зараз вже почати, щоб і продовжувати рухатись, бо теж, я так розумію, якийсь проект вже йде, да? Але і враховуючи зміни. Тоді що лідер це фіксує, або люди самі пишуть на цих картках, не знаю, тут вже за механіку думаєте самі, да? І відповідальні це ті, хто відповідає за цю задачу, ну потенційно може відповідати, чия зона відповідальності, чий функціонал. Це знову ж таки створює відчуття контролю ситуації, буде створювати, що і таке прийняття, що ніби так, прилетів чорний лебідь, не знаю якого розміру, да? Але ми ситуацію контролюємо, і навіть у кризі ми можемо зробити один маленький, або два маленьких, або конкретних кроків. Такі практики, звісно, не замінюють глибоких фасилітованих сесій, я вже про це казала, але вони дають команді швидкий вихід, як для емоцій, в першому випадку, і конкретні дії для руху вперед. Ну і лідер розуміє і про стан команди, і про те, до чого, все ж таки, в якому, скажімо так, в якому єдиному стилі, да, про що буде думати команда покроково далі. Ну, от такі поради мої на швидкі дві техніки. Ого, оце ти швидко насправді. Ти насправді навіть швидко поради ці дала. Що ж, у нас 13:10 на годинничку. Будемо завершувати, Ольго. Як ти? Так, з повагою до тих, хто досидів до цього часу. Хто досиділи до цього часу і хто дивилися. Дякуємо всім, хто буде дивитися в нас в записі, що ви теж долучаєтеся. Нагадую, будь ласка, пишіть ваші запитання в коментарях. Ми будемо або продовжувати такі зустрічі, або ще писати якісь пости додаткові на наших соцмережах, на наших майданчиках в форматі колекції практик. Для чого? Для того, щоб ви збирали, посилювали, формували так само власну колекцію практик. Щоб що? Для того, щоб ваші команди, ваші бізнеси, ваші організації ставали стійкішими, міцнішими, успішнішими, попри те, а іноді просто виживали, попри те, що відбувається на зовнішньому периметрі, або до яких змін ви змушені в межах свого процесу життя рухатися далі. Дякую дуже, Ольго. Ольга Гулая була з вами і Ксенія Дубнюк. До нових зустрічей. Обіймаю всіх. Да, дякуємо, друзі. Бережіть себе і шукайте, і ми вам допоможемо цим, да, знаходити ті маленькі точки, ті опори, які допоможуть вам рухатись далі, рухати свої команди крізь зміни. Ну і сподіваюсь, да, Ксень, до нових зустрічей. До нових зустрічей. А з Ольгою ми зустрінемося вже за кадром. Все, на зв'язку. Так, да.